ще зі шкільних років я мріяв бути лікарем-стоматологом. Це була така моя дитяча мрія, і ось я вже тут, вже на четвертому курсі. Вибір був неважкий. Були такі невеличкі сумніви стосовно того, чи я хочу саме бути стоматологом чи зубним техніком. Це були в мене такі сумніви, бо мені і те подобається. Але вже, от, думаю, вже на другому курсі я вже так впевнився, що та стоматологія – це моє, мені це дуже подобається. Це те, чим я живу, і те, чим я хочу займатися впродовж свого життя. Студентам достатньо того, що показують в університеті, наприклад, до 5-го курсу вони можуть вже знати базу і вже вільно маніпулювати з фантомами. На 5-му курсі, знаю по своїх старших друзях, вони розказують, що їм вже навіть дають працювати з людьми, тобто вони оглядають, приймають і ведуть невеличкий такий прийом. Асоціація студентів-стоматологів – це є громадська організація, яка є не лише у Львові. Вона є в різних містах України. Стараємося проводити лекції, більше практичні майстер-класи для засвоєння і поглиблення усіх тих навичок, які ми отримуємо в університеті. З теорії переходимо більше на практику. Насправді на лекції і майстер-класи дуже великий наплив людей, студентам цікаво потренуватися, більше попрацювати руками і навіть послухати нові якісь методи лікування і практичні їх застосування.